Капітальний ремонт будинків, у яких створено ОСББ, буде здійснюватись на умовах співфінансування 70/30, де більшу частину бере на себе міський бюджет, решту – мешканці будинку. Відповідне рішення ухвалили 16 листопада на засіданні виконавчого комітету. Загальний обсяг фінансових ресурсів, передбачених програмою для проведення капітального ремонту будинку у 2018 році, залишається в розмірі 11 мільйонів 250 тисяч. В зв'язку з цим обсяг фінансування капремонту з міського бюджету зменшується на 1 125 000 і становить 7 875 000, а співфінансування ОСББ та ЖБК збільшується відповідно на 1 125 000 та становить 3 375 000. Окрім проведення капітального ремонту будинків, чернігівці розраховують на підтримку міста у ремонті ліфтів, дитячих майданчиків та міжбудинкових проїздів. В поточному році уже по будинках ОСББ встановлюються дитячі майданчики. Крім того, при проведенні капітального ремонту внутрібудинкових проїздів також включаються будинки ОСББ. Не оминається не один будинок, якої форми власності він би не був. І така ж позиція буде і по ліфтам на наступний рік. Раніше співфінансування в рамках програми підтримки будинків ОСББ та ЖБК відбувалося у пропорції 80/20.